Я Василь Лук'янович Мунтян. Колись було, нині вже неперспективне і розвалене, зруйноване село Іванівка Побринецького району Кіровоградської області нинішньої. От. В родині нас було десь 9 дітей, батьків і бабусі. 3 сини, я найменший, Василь, народження 22.02.1922 року. От. 3 брати і 2 сестри. Марія і Саша, ми її Шурою називали. Ну, я свідок багатьох подій, пов'язаних з колективізацією, з Голодомором, після Голодомору терором, який був в 37-му, хоч він раніше почався, 37-го, 39-го років. Свідок того, як під парканами в невеликих пролісках, десь там у селі і в сусідньому радгоспі, от багато опухлих від голоду людей або знеможених, от шкіра та кістки, от багато померлих. Коли ви то бачили, ви були дитиною, як і ваші брати, як і ваші сестри. Як вам батьки пояснювали, що відбувається? Батьки нічого не пояснювали, бо вони були зосереджені на тому, щоб нас якимсь чином прогодувати і не дати померти. І на честь мого батька Лук'яна Олексійовича і моєї мами Мотрі Яківни, усі 9 чоловік нашої родини були збережені. А що їли? От просто таке питання, може, дивне, вибачте, але справді, що так їли? Перше, що батько, як середняк, у нас була один кінь, точніше, одна кобила з лошам, і корова, і свиня, і невелике господарство селянське. Але сталося так, що в нашій родині виявився старший брат Яків, великим зрадником нашої родини. Він пішов, одружився і почав вимагати від батька половину землі і половину господарства для того, щоб залишити нас на вірну голодну смерть. Батько цього не зробив, він в суд подавав, суд йому відмовив, а тоді він пішов в комбеди, в комнезами, це комітети незаможних селян, і батька зробили середняка завдяки йому куркулем. І він прийшов ввечері до батьків, хоч не приходив до цього, сказав, що на засіданні бригади постановили, а бригада в школі була, там, де я вчився в 4 класі вже. От ви кажете, що я малий був. 11 років – це селянський хлопець, який виріс у праці вже десь там з 5-6 років. І воду носив, і курям давав, і свиням і так далі. Ми вже розуміли, ми були дозріли навіть раніше, ніж
дозрівають міські, які не знають ні труда, ні турботи, інколи мають на увазі. От. І Яків прийшов, я знаю, що це трошки затягує, прийшов увечері до батьків і сказав, що завтра вас будуть розкуркулювати. Якщо ви хочете щось заберегти, одяг, хліб, інші продукти, там і сало, і десь мед, і все було у селян, селяни, господарські люди, то вночі принесіть усе до мене на другий куток села. Цілу ніч батько, мама, старші брати і сестри носили те, що можна було винести до нього. А вранці він на чолі бригади приїхав розкуркулювати. От. І забрали все, що можна було, до пшона, яке було десь там на горищі, до якихось тих, що ще його не понесли. І залишили нашу родину на голодну смерть таким чином. А коли виїздили, я, Яків, цей мій брат, це рідний брат мій, крикнув з бригади його тим самим грабувальниках, я їх називаю, що там ще на городі є яма, куди кормові буряки на зиму ховають і закривають зверху. Під'їхала під воду, що забрали ті буряки, де він указав, бо тільки він знав, а люди не знали. І залишився батько, мати, двоє моїх братів і дві сестри на голодну смерть. І як все-таки врятувалися? І чи багато таких було от випадків у вашому селі? Таких було небагато, бо це село було мале, і воно якось люди дружно жили, вони не знали, що це таке. От. А батька виключили з колгоспу, а це значить, що він не мав навіть що заробити. Але доля, мабуть, така. От, казав Амосов, що Бога фізичного немає, але він є. Тому що батько пішов у сусідній радгосп, спочатку був сторожем на кагатах буряків таке, і на тих буряках він собі не так сторожив, як на пік буряки приносив додому, і ми буряками харчувалися. А потім його зробили на свинарні головною дієвою особою у радгоспі. Він мав у своєму розпорядженні висівки, дерть, макуху. Свиням давали, людям не давали їсти, а свиням. Але і пайку хліба в радгоспі давали, і якусь зарплату вже про нього. І діти пішли туди старші працювати. І батько набере дерті, пошив собі мішечок такий, який тут прив'язував, бо це я свідку, може, єсть. Набивав на свинарні, там дуже, як камінний був, прив'язував до свого паска. І тут у козацькій матні, бо штани пошив сам собі з матнею великою, приносив під страхом, звичайно, смерті, як ви знали. І макуху бив для свиней, і попутно і для себе. Поночі йшов на роботу зранку, і поночі зранку вертався додому, щоб принести ці речі. А вдома були у нас знаряддя виробництва селянське, ще кам'яної доби жорна, і були, ну, ступа. Багато теперішніх людей не знають, що це таке. А жорна
камінь на камінь, млин домашній, але як у когось знаходили, забирали і вважали, що це або куркулі, або підкуркульники, тоді така назва була навіть. От, і на цих знаряддях і приладдях кам'яного віку вже ми, діти, мололи. От вступа така, що ногами треба було одною ногою піднімалася, другою опускалася і били оцей теперішньому жмих макуха. А тоді мама пекла маторженики. От, о, були дуже багато. Частіво було таких, прийди, Ленін, подивися, як ми в Созі дожилися, крадем сою та товчем, маторженники печем. Або ні корови, ні свині, тільки стаєн. Ні корови, ні свині, тільки стаєн на стіні. От. Прийди, Ленін, подивися, як ми в Созі дожилися, трактор раком, гарба боком, ще й кобила одним оком. Подивися, Сталін сам, як танцює комнезам. Спина гола, попа гостра, вчора вискочив з колгоспу. От. А і навіть російською, тому що голод не милував нікого, там було, що сидить Ленін на лугу, грызёт конскую ногу. Ах, какая гадина, конская говядина. Мы малі приносили, а я в четвертий клас ходив, приносили ці частівки з дому. Але так якось виходило, що якби знали, що ці частівки, де дорослі батьки говорять, то загребіли б туди, де куркулі так звані, отаким чином. А так між собою тихенько передавали цей фольклор такий, він довгий. Сидить баба на ріллі та й рахує трудодні, дурнодень, дурнодень, дайте хліба хоч на день. І це те, що я вивчив в школі. Василь Лук'янович, от зараз, коли ви це розповідаєте, справді стає моторошно. Але зараз, коли вже відомі факти, коли досліджують Голодомор, як ви тепер розумієте, що ж все ж таки відбувалося в 32-33 роках, і не тільки у вашому селі? Це спрямоване було знищення, щоб зламати дух той вольовий, який був в Україні, і не тільки в українці, а всіх тих, хто жив на Україні, тому що вони насамперед тоді були патріотами, кажуть, що селяни були забиті. Не забиті були. Мій батько, коли вже не біг на свинарню працювати, і сторожем пішов з виразкою шлунку внаслідок голоду і так далі, то він написав мені, коли я вже був в армії, десь в 41-му році перед війною, я щоранку йду з роботи, алеєю Буску, а там поміщицький будинок був, алеєю Зв'язку, алеєю Буску, і згадую поета, який сказав, «Пока не цвілі сирені, і сладкоє дихання їх волнує грудь, хочеться пасть на коліні і сказати вісні, не уході, побудь». Оце вам селянин, який виховав дітей, одного виродка виховав, а те виховав дітей і зберіг усіх. Я з мамою ходив навесні, коли ворони почали у ліску нести яйця, кладку. Я ліз на дерева, а там вони були гніздо за гніздом, гніздо за гніздом. От такий о, тощий, як скалка, і збирав
у торбинку яйця воронячі, спускав мамі, і вона стояла на низу, виймала все, я знову перелазив на інші, приходили додому, і це в нас був пір, коли були яйця. А коли стали маленькі, як ми їх називали, не воронята, а гавенята, ну, така назва була сільська. Я в ті ж гнізда ліз, брав уже гавенят, у них пузо таке, жовтопузі були, ті там нічого не було, і кидав мамі у фартух, вона стояла під деревом, кидав, щоб у фартух попасти. Не попадав у фартух, то воно розбивалося і кишки. Несли додому, вона смалила їх, розчиняла, варила зупу і приходили з роботи сім'я і сідали їсти. А то батько на злочин пішов по теперішніх временах, навіть домовився, коли ще на семінарні був із ветеринаром, що свиня захворіла свинкою, і вони її списали, вивезли за територію радгоспу, це що було в радгоспі, і там десь у тому скотомогильнику розібрали її, і мама на собі десь пудів півтора принесла свинини додому, і той ветеринар, лікар чи фельдшер, теж забрав собі, пішли на такий злочин, це вже от. А крім того, там ловили десь якусь рибу, от. Де все, що могло бігати, плазувати і так далі, йшло в харч. А коли я став вже ходити в сусіднє село, в школу, бо у нас тільки 4 класи було, голод продовжувався, це було пізніше. Та бачили такого собі психічно хворого. От Федько, питаємо, ти сьогодні щось їв? А він каже, їв баранчика. А що таке баранчик? Де ж ти взяв баранчик, коли всі голод, вимирають люди? А він каже, той баранчик, що гавкає, він десь собаку піймав, і вже за радість було, що він сьогодні поснідав. Крім того, люди мертві лежали по всій території радгоспу цього, де працював батько. І я був свідком того, що був виділений, прізвище його пам'ятаю все життя, Бойко, який під водою їздив і збирав по території радгоспу трупи людей. А де ховали? Звозили їх спочатку в кам'яницю, у воловню панську, там де панська була економія, це радгосп був. Причому радгосп Радстрій, а колгосп був заповіт Леніна, це сусідні. Вони заповіт Леніна, а той Радстрій – це радянський, совєтський строй. От. Він збирав в кам'яницю, привозив трупи, складав їх штабелями, а ми, діти, ми ж заглядаємо там, де є. Я бачив забиті трупами людей, штабелями, зібрані Бойком. А потім увечері, щоб ніхто не бачив, за ставком у панському скотомогильнику, де ховали сибірську язву, де всілякі інші, сапку кінську і так далі, там викопували так звану братську могилу і забивали її оцими трупами, закидали. Ми
збираємося туди ще поїхати, нема години, щоб те місце зафіксували. А я з мамою ходив вночі, я тірі ставив, щоб рибу якусь піймати може буде. І ночували там на березі. І за цим ліском, це метрів, мабуть, 50-60, де 100, там, де оцей скотомогильник, і там християнські душі упокоїлися. Це на все життя запам'яталося, такого не придумаєш. Тут ні в Шекспіра, хіба може Шевченка треба для того, щоб ще оспівав наслідки Голодомору. Як вам здається, от якби ваша воля, якби ви розповідали українцям нинішнім і нашим дітям, нашим онукам про те, що відбулося? Так і розповідав би, що це був те, що врешті-решт прийнято було. Геноцид, геноцид українського народу, української нації. Бо українці, як правило, були добрі селяни, але Сталін їх поділив на куркулів сільських. Україна – це ж була сільськогосподарська держава. Куркулі, середняки і бідняки. Бідняки – це п'янички і ледарі, які пішли в комбеди, в комнезами, от комітети бідняків, і їх сказали, ідіть до так званих куркулів, ну який він куркуль, навіть якщо двоє коней у нього було, він працював своїми мозолями і потом своїм, не знаючи ні вихідних, не знаючи ні якихось, ні санаторіїв, ні курортів, ні закордонних вояжів і так далі. От які куркулі. Що вони працювали і дітей примушували. Ну, не примушували, а це вже було вироблено, це традиція, це інакше не може бути. От, це менталітет народу. І народ не хотів іти в колгоспи. А для того, щоб піти в колгоспи, зробили комбеди і комнезам. Комісари були приїжджі, ходили з пістолетами, ще маузери були з часів громадянської війни. Як правило, це москвичі, ленінградці, це Урал був, от. Та і наша частина була, Донбас, хоч вони теж голодали, от, і помирали. Але особливо степова Україна, це Елада степова, як і Маланюк Євгеній каже, Елада степова. Там аж до моря берегів степи, ми ще співали пісню, степи простяглися, широкі степи простяглися до моря з тягою, Дніпро підмива береги і так далі. От, так що оце можна було б тільки сказати, що геноцид і та свічка, що горить там, і та дівчинка, що десь на київських висотах, от, то тільки невеличка данина мільйонам померлих, закатованих і упосліджених. І після того, звичайно, після терору, а потім війна почалася. Уже ті хлопчики, що ходили в 4-й, 5-й, я вже пішов, закінчив 10-й клас у Бобринці, у тій школі, де навчалися Кропивницький, Іван Карпенко-Карій Тобілевич. І там була трьохрічна повітова школа. І мені там довелося вчитися, бо той тато, що врятував нашу сім'ю, він каже, що я не міг вивчити ні синів, ні дочок дати освіту. А якщо ти будеш вчитися після 7 класу, я буду давати тобі 3 карбованці на тиждень, щоб я купив собі горошку солодкого і чай, і хліба, шматок, щоб я міг купити. А мати твоя принесе тобі
один раз на тиждень за 12 верстов із Іванівкою цієї, де під час голодомору вимерло людей багато. Вона тобі принесе картоплю, капусти, буряків і щось там ще, щоб тобі жінка, з якої треба квартиру наймати ще. Вона тобі суп чи борщ якийсь зварить і так далі. І мама моя, я ще тільки готуюся йти в школу, а вона вже сидить на порозі, щоб не будить хазяю, вже прийшла. Кажу, мамо, коли ж ви вийшли, щоб це 12 верстов йти з дома клумаками? А вона каже, синку, ще волосожари вже зійшли, квочка та сузір'я. Відоме. І це вона по тим потемному вночі йшла степами одна. Я потім, коли вже навчався в Одесі, от в Києві, та інколи вночі із Бобринця приїздив та до нашого села приходив, в клямку отаку постукаю. Мама знає, що це вже Василь приїхав, вчився на філологічному факультеті, а потім на юриста вивчився, врешті-решт, бо на факультеті давали їсти один раз на день. Це я вже трошки не по темі, але те ж саме. Це вже після війни Одеса. Голодні роки теж. Давали нам один раз їсти. Супи з грьози студента називали ми його. Це, значить, кілька пшонин там і цибулина, а на друге омлет яєчний порошок, який ми прозвали, я був на філологічному, прозвали «Улипка Рузвельта». Тоді американські були по пелендлізу, одержували консерви і все інше. Ну, от таким чином я прибув. Власне, ви дуже багато юридичну освіту. Зараз ми чуємо, що і в Україні, і поза її межами інколи кажуть, що Голодомор не був геноцидом. Чи ви би погодили з юридичної точки зору? От питаю так, це геноцид чи ні? Для тих, хто безпосередньо пережив це, от, немає ніякого сумніву. Чому я кажу про батьків своїх, що вони всі зусилля свої у цей страшний час, і це вдячність їм на всю оставшуюся життя від всіх дітей, крім того виродка Якова, який я забув сказати, що коли батька виключили, а райвиконком поновив його в середняках, от, батько пішов до Якова та й каже, що коли ж забрати це все? А він каже, я у вас нічого не брав, і ви мені нічого не приносили. Ідіть додому і майте на увазі, якщо будете наполягати, ми ще раз зробимо так, що вас у сибіряку виселять. І все ж таки. А тоді, коли я тут... А тут, коли я вже в Академії наук працював, де навпроти стадіону «Динамо», іду якось на роботу, а зустрічаю якийсь чоловік. І каже, Вася до мене кинувся. Я дивлюся, але це Яків, який тоді утік з села, шлявся десь там по... Колима, не судили його, а він сам, як Каїн, від власної, може, совісті, сумління такого. От, я кажу, що таке Яків? А він каже, я їду у Петрозаводськ, там я працюю, але в мене украли чемодан і гроші. Я був у Іванівці, в Бобринецькій. Так я пішов на роботу, а тоді кажу, чекай тут. Пішли в кафе, я його нагодував, дав йому 50 карбованців по тих часах. І кажу, їдь і на здоров'я. А повернувся на Україну та жив в
Кривому Розі та й каже, що я малу пенсію одержую, чи не можеш ти мені пенсію збільшити. Я зробив запит, мав такий в Кривий Ріг, в соцбез, вишлють копію його робочої, що він робив на те. Та він більше 6 місяців не затримувався на одному місці. І то Каїн. От який убив брата свого. Я вам дуже дякую, власне, на цьому. От, бачите, от як доля повернула, але на цьому маємо закінчувати. Дякую вам дуже за цю розмову. Ну, я не те сказав, може, що треба. Але те, що з цього можна судити, що це геноцид спрямований був. От коли ступи відбирали Жорна, от, і коли кордони стояли і не випускали з України нікого, то це якраз геноцид спрямований. Спочатку, спочатку перестріляли народ, а тоді перестріляли і тих. Я бачив уже, отих, це вже не записується, я кажу, я бачив тих, які приходили з нас розкуркулювати, і одного прізвища Мунтян Захарій, його Захарчук називали. Так він лежав у себе під плотом і просив, дайте поїсти. Я мимо проходив. Кажу, ото тобі, Захарчук, так треба, що ти приходив до нас з бригадою і все розібрав. От, я вдячний вам. Я вам і пробачте, я не те, мабуть, і не так говорив. Все добре, ви дуже добре говорили. Дякую.